Нарешті запрацювала. Сьогодні у Слов'янську відбувся офіційний запуск роботи нової телевежі на горі Карачун. Більше 2 років тому телебашта була зруйнована і близько 5 місяців будували нову. Попередня телебашта була висотою 220 метрів, нова на 40 метрів менше. Через що, говорять спеціалісти, радіус покриття на 8 кілометрів зменшився. Зараз вишка вже повністю готова, обладнання встановлено, включено, перевірено. Сейчас на ней установлено 14 аналогових передатчиков и 3 ФМ. Президент України Петро Порошенко особисто приїхав запустити в ефір 14 українських каналів та 3 ФМ-передавачі. На будівництві, так як мені доповідали, робота велася в 2 зміни. Були запроваджені нові рішення щодо побудови, яка буде покращувати якість конструкції і забезпечити здешевлення будівництва. Крім того, проаналізуємо можливість збільшення потужності передавачів. 183 метри заввишки, 64 кілометри радіус покриття нової телевежі. Ця телебашта має забезпечувати теле- і радіосигнал для північної частини регіону. Слов'янськ, Краматорськ, Дружківка, Торецьк – це ті міста, які нова телевежа має забезпечити сигналом. Секції для конструкції телевежі завозилися зі всієї України. Повний запуск постійно відкладали. Причина тому – погодні умови, зазначає голова обласної адміністрації. Коли цю телевежу будували з самого початку, в 70-х роках, то її будували за допомогою гелікоптер. Оскільки такий гелікоптер на території СНД знаходиться тільки в Нижньовартовську, зрозуміло, що доступу немає. Через це наші умільці придумали так званий самопідйомний кран. І якщо чи дощ, чи вітер, то фактично з цього приводу не можна здійснювати побудову телевежі. На будівництво телевежі з бюджету було виділено 7 мільйонів гривень. Та поки, як повідомили наші телеглядачі, картинка та звук не у всіх містах радує своєю якістю. У 2017 році планують побудувати телебашту у Покровську та встановити 2 потужні передавачі, щоб покрити контрольовану територію та частково непідконтрольну територію Україні.